3-5%. Альтернативний варіант: ви банку платите, що хочете. За рік, за півроку все виплачуєте, за 4 роки, за 10 років, це ваше право, але ми вам компенсуємо відповідну зразу. Тобто, наприклад, ви берете тіло кредиту, да, там, ну, не знаю, 1 000 000 гривень, да? А ми кажемо 15% всього, да, 150 тисяч, оп, зразу віддали банку. Да? Тобто сума стала зразу, тобто не поступово вам кожен раз, але тоді ви платите повну ставку. Да? І ця система обговорюється, що з цього буде. Друга, потрібна модель гарантування, страхування. Щоб банки давали гроші на це потрібна модель страхування. Тому що банки можуть сказати, о, я не бачив, ну ви там, я не знаю, як у вас зареєстровано, ми не бачимо вас як бізнес, чи ви там дуже перекредитовані, наприклад, да? То ми вам більше не дамо. Ми тоді страхуємо цей кредит, щоб ви могли отримати. Два питання тут. Перше питання, на скільки років давати кредит? Ну от, якщо брати Штати чи Європу, там кредити на 30 років. І по суті ви платите, наприклад, якщо у вас ставка там 5% чи 3%, ви ще там насправді платите 7%. І воно за 30 років виплачується і забуде. Тобто у вас просто ви кожен рік платите, платите там, ну, кожен місяць там, чи кожен рік платите якийсь відсоток і за 30 років закриваєте. Сьогодні такого немає. Ми розмовуємо де 5 або 10 років. Але як економіст, ну, от, в мене освіта економічна і робота економічна, чим більше буде строк, тим легше. Це, по суті, буде такий, ну, власність ви отримуєте зараз і потроху виплачуєте. Друге питання. Хто має право до цього? Оце найголовніше, тому що ми хочемо, щоб, ну, я хочу, я от хочу, нащо це я взагалі роблю, і інші роблять. Я хочу, щоб той тільки мав право на це фінансування і на покупку, на купівлю землі, хто буде на цій землі працювати, чи працює сьогодні. Щоб була, по суті, повернена власність. Це трохи філософію, вибачте, виходжу, але землю відібрали від людей 100 років назад, і ми хочемо, ну, я хочу, щоб люди просто працювали і були власниками землі, на якій вони працюють. От, щоб не те, що іноземці там купують чи щось. Тут мені там, ну, постійно критикують, що от, там, це щось комусь там чи холдингам продати. Ні. От я вам клянуся, я хочу, щоб це було українцею, щоб це для розвитку села. Ви можете вірити, не вірити, це ваше право. Ви можете сміятися. У вас 30 років є недовіри до суспільства і до держави. Так? Але я вам доведу своїми діями, що це зроблено для того, щоб власник землі був той, хто на ній працює. Окей? Так. Сьогодні багато людей, хто працює на землі, мають її в оренду. І, звичайно, там є постійні розборки і рейдерство і тощо. Давайте, наступний слайд. Так. Держгеокадастр позбавляється контролюючих функцій. Це ж для того, щоб помімо перезавантаження Держгеокадастру в плані кадровому людей, він позбавляється функції для чого? Для того, щоб прийняти джерело, прибрати джерело корупції. Що буде відбуватися? Функції контролю отримують сільські, селищні, міські ради за самовільне зайняття земельних ділянок. Тобто контроль за цим буде на місцях. Друге, це, ну, це право. Ви вибираєте владу, влада місцева, хай контролює, що вибирає, у вас відбувається. Наступне. Державна екологічна інспекція за правопорушення, які мають екологічний характер. Обласні державні адміністрації і інші контролюючі функції. Тобто це в дусі децентралізації відбувається. Да? Окей. Геокадастр, по суті, тільки реєструюча функція. Наступне. Переважне право орендаря. Орендодавець зобов'язаний повідомити в письмовій формі, цінним листом, з описом та повідомленням про вручення орендаря про намір продати земельну ділянку третій особі. Тобто, якщо хтось, власник, намагається продати комусь там третій особі, він не просто має там по емейлу чи там позвонити і сказати, слухай, друже, ти готовий заплатити там на 1000? Ні, до побачення. Ні. Він має, ви маєте підписати, ну, якщо ви орендар, да? І відчути там ці умови, да? Подивитися на ці умови. Якщо ви готові за цими умовами викупити землю, держава надасть фінансування. Дарування особам. Не можна подарувати землю комусь. Ну от там, комусь взагалі. Її можна тільки дарувати виключно особам першого до другого ступеня споріднення. Тобто батьки, подружжя, сестра, брат, да? Дитина. Внесення земельної ділянки до статутного капіталу без згоди особи, яка має переважне право, не допускається. Тобто я свою ділянку теж не можу віддати в якусь компанію, да? Статутний капітал.
Треба, щоб була згода того, хто на цій землі сьогодні має право оренду. При посвідченні договорів про відчуження земельних ділянок нотаріуси зобов'язані перевіряти дотримання переважного права. Більше того, в самій системі кадастру буде зроблена така штучка, щоб мало бути підтвердження електронно від людини, яка там працює. Якщо зареєстрована оренда. Якщо оренда не зареєстрована, то я, перепрошую, це складно зробити. У разі продажу земельної ділянки з порушенням переважного права купівлі оренди, це можна пред'явити до суду, але також воно буде блокуватися в самому кадастрі. Наступне. Боротьба з рейдерством. Так, це вже частини роблення, це інші законопроекти. Тому що рейдерство відбувається не тільки на землі, на оренді, воно відбувається, в принципі, по компаніям тощо, навіть по державним компаніям відбувається. Припинення діяльності акредитованих суб'єктів у сфері реєстрації. Є такі акредитовані суб'єкти. Ми їх припинили. Вони через них проходять 80% рейдерства за нашими даними, за нашою оцінкою. Підвищення відповідальності, звичайно, за порушення. Забезпечення можливості встановлення власником майна вимоги щодо нотаріального посвідчення правочину. І найважливіше – налагодження кращої взаємодії між реєстрами. Тобто реєстр на право власності і кадастр мають бути там все, і оренда, мають все в одному місці. І має бути автоматична система, яка блокує підозрілі транзакції. Так, наступне. Мінімізація для того, щоб менше з кадастром взагалі спілкуватися, щоб менше було чиновника, який там може, знаєте, відкласти, щоб щось полежало десь в стороні, да? І такий наказ написати, да? Мінімізація особистого контакту громадянина з чиновником геокадастру. Документація землеустрою перевірятиметься лише на фінальному етапі. Подання заяви до внесення відомостей до кадастру в електронній формі. Тобто не потрібно ходити і здавати. Прямий доступ органам місцевого самоврядування до Державного земельного кадастру. Тобто органи місцева влада може просто слідкувати, що там насправді відбувається напряму. І коригувати, якщо є проблеми. Спрощений порядок визначення меж громад, щоб не було цих розборів. Громаді необхідно буде отримати єдине погодження суміжної громади. Якщо дві громади між собою домовилися, все. Надання документації землеустрою та відомості про оцінку земель статусу публічних, відкритих та загальнодоступних. Тобто держава має дати ці дані, відкриті. Не можна відмовити надати ці дані. Так, запровадження електронних торгів. Це стосується оренди, але також і в продажі. Якщо державна земля здається в оренду, чи вона здається, наприклад, чи вона продається, коли вона буде передана громадами. Це має бути зроблено на конкурентних засадах, на електронному аукціоні відкрито, щоб всі могли прийняти участь і щоб всі могли передивитися, що там насправді, хто купив по чому. Наступне. Має бути мінімальний внесок. Мінімальний внесок 30% від ціни продажу стартової ціни або 30% від оціночної ціни оренди стартової. Чому? Для того, щоб не сиділа якась людина, яка в всій країні, чи компанії, не намагалася скупити, а вдруг пощастить. Да? Щоб серйозно ставилися, щоб ті, які готові вкласти гроші, вони не заходили на аукціон не тільки тоді. Автоматичне підписання договору електронним цифровим підписом. Тобто, якщо ви зайшли в цей аукціон, вибрали собі ставку і виграли цю землю, то вона автоматична угода, не потрібно ніхто не може вам сказати, о, перепрошую, там щось ще потрібно підписати контракт. Ні, ви виграли автоматично, ЄЦП ви знаєте, ті, хто знають, ті, хто не знають, це Приват24 можна отримати ЄЦП, якщо у вас є рахунок. Там заходиш в сервіс і це файлик маленький, він закачується. І якщо цей файлик є, то ви можете заходити вже в систему електронних аукціонів, відео про це все буде і автоматично підписується. Орендар має переважне право на викуп, якщо бере участь у торгах. Що це означає? Це означає, що яка б не була кінцева ставка, орендар може сказати, окей, перепрошую, це ставка, яку я готовий заплатити, земля моя. Стартова ціна для державних та комунальних земель не може становити менше НГО. І максимальний розмір лоту для державних та комунальних земель не повинен перевищувати 20 гектарів. Тут є відкрите питання про те, що дійсно чи 20 гектарів, чи може 100 гектарів, тому що 20 гектарів може дуже мало, але тут ідея така, щоб дати... Де 10 тисяч? 200 тисяч. Ні, нема 200 тисяч тут. Ні, на окремо максимальний розмір лоту, якщо держава продає землю 20 гектарів. Це означає, що на одному аукціоні не можна купити більше, ніж 20 гектарів на одному лоті. Звичайно, ви можете купити багато на багатьох аукціонів. І тут є питання, комусь потрібно 100 гектарів чи 150 разом. Разом, да? А не 20, 20, 20. І це таке дискусійне дуже питання, як це робити.
Тому, але 20 гектарів, отут 20 гектарів, це показує те, що факт, на одному аукціоні купити не більше 20 гектарів. Це спеціально зроблено для того, щоб малий фермер чи просто людина, яка хоче обробляти, могла собі купити комунальну землю. А 30% де взяти? 30% поставити ставку, там берете в банку. Так само, якщо ви йдете на цей аукціон, ви просто берете, підписуєте угоду з банком, державний фонд цей страхує, ну, щоб банк дав гроші, і ви підписуєте рамку, ця угода буде зарахована. Да? Тобто це буде електронно робитися, ми спробуємо це взагалі максимально зв'язати електронно, щоб можна було ну, вам вдома і ще з фірми з комп'ютера це зробити. Так, гаряча лінія 1545. Ви доїхали, так, дякую вам дуже, вибачте. Можете стати виконуючим обов'язки, пан Краснорусський, голова виконуючим обов'язки голови геокадастру. Так? Дякую дуже. Я вже встиг, ну ми швидко їхали просто дуже. І я встиг відповісти на всю, провести всю презентацію. Тепер у нас питання відповіді, хто модерує? Ви будете, хтось має з мікрофоном, чи ми поставимо мікрофон, щоб люди, як це буде робитися? У нас має бути якісь, тому що, щоб кожна людина мала можливість там щось задати, пряме своє питання, але одночасно, щоб всі мали можливість, тому що це зустріч всіх. Як це зробити краще? Добре, дякую. Можемо аплодити. Давайте зробимо наступним чином. Я повинен бути все ж таки на сцені для того, щоб якщо будуть якісь потрібні коментарі і так далі, і так далі. Можемо тут запросити. А мікрофон є? А? Залі є мікрофон. У залі стоїть мікрофон, стоїть мікрофон, так? Будь ласка, тоді давайте два мікрофони стоїть, так? Давайте тоді просто в чергу обох мікрофонів будемо брати лівий, правий, ну, ліворуч, праворуч і все, і поїхали так. Так, окей? Так? Давайте, будь ласка, з вас почнемо. Давайте, і ще домовимось, давайте будемо задавати питання. Одне питання з того мікрофону, одне питання з цього. Поїхали, прошу. Телеканал «Наш», імпорт електроенергії з Росії зростає і зайняв вже 15% нашого ринку. Все йде до того, що він займе всі ті 33%. Скажіть, будь ласка, чи робив хтось комплексний макроекономічний аналіз наслідків імпорту електроенергії? Добре питання, позивник. Дайте питання. Я відповім, дякую. Дякую дуже за питання. Я відповім, послухайте. Це питання не стосується землі. Я готовий на нього відповісти після форуму. Окремо там телеканали. Я не відмовляюся від питання, але давайте поважати всіх. Кожного є питання по землі, зараз питання по землі, всі інші питання готові відповісти після форуму. Я нікуди не біжу, стану відповім на телеканал. Дякую дуже. Ми будемо по черзі. Тут було питання. Є питання звідси, ні? Наступне питання, так? Доброго дня, Роман. Мене звати, це Чернівецький район, Гайборівський. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день у нас в сільській раді 4 тисячі гектар землі, приблизно. Там 2000 гектарів одне підприємство обробляє, 1000 гектарів друге підприємство обробляє. І 1000 гектар – це одноосібник, які вийшли, ніде не рахуються, ніде не платять податки. Як буде регулюватися це питання? Бо на сьогоднішній день бюджет формується з двох хазяїв. Що робити? Вони не платять податки, вони збирають кошти і йдуть купляти землю. Що далі? Добре. Як нам від цього відходити? Так, це одне питання. І друге. Купівля-продаж землі, якщо в мене є орендована земля там, на 10 років, на 5 років, на 7, вона буде розриватися, чи вона закінчується і тільки тоді? Всі угоди, я відповідаю на друге, потім на перше питання. Всі угоди, які на сьогодні є, вони не розриваються. Це є угоди, контракт. Контракт є контракт. Його потрібно виконувати. Да? Тому, коли вона закінчується, то та угода, да? Там будь ласка. Це не означає, що не може перемовитися, але це за узгодами двох сторін. Да? Це ж контракт. Якщо дві сторони кажуть окей, ну ми перемовилися. Звичайно, там будуть спроби рейдерства, да? Коли будуть тиснути на одних людей. Для цього є певний інструментарій, з яким ми чітко будемо боротися. Він полягає і в правоохоронних органах, але також він полягає в тому, що буде моніторинг і просто блокування в системі ну, реєстрів. Да? Щоб можете там хтось на щось тисне, але якщо відбувається там щось більше 50 гектарів підозріло, ми блокуємо просто. А ще такий нюансик маленький. А якщо там людина помирає,
воно вже спадок друга людина отримує, воно теж розривається в цьому? Ні, на спадщину передається іменно, правильно? Термін дії продовжується, так. Договір оренди продовжується. Так, договір оренди продовжується. Спадщину перейшло до... Більше того, якщо станеться так, що людина продасть і ви дасте згоду, все одно договір оренди продовжується, розумієте? Тому що договір оренди є договір оренди. Ми захищаємо договір оренди, то, що є сьогодні. Там на 5, на 7, когось на 49, там, да, і так далі. Друге питання ви задали, перше про одноосібників. Є інший законопроект, з яким працюють. Може, хлопці хочуть і ви хочете, можливо, прокоментувати, але це а. Вирішується через податки. Тобто буде податкова база. Ну, це вже в законопроекті є. Він в дискусіях в аграрному комітеті. Друге, якщо ви зайдете, ну, не мож, а там до комп'ютера він під'єднаний, можна я секунду просто покажу? Можете мені дати веб-сайт, щоб, ну, до інтернету? Не можете? Я знаю ваш сайт. Ми знайдемо. Там оцей map.geoportal.ua.com, ми туди будемо все підв'язувати і дивитися, де речі немає в геокадастрі, немає контрактів зареєстрованих, немає податків сплачено, всі ці дані